Доброго дня, мене звати Роман Котляр, я презентую проєкт «Цифрова поліція» від громадської організації «Цифрова Україна». Цей проєкт представляє собою сервіс, котрий дозволяє громадськості та поліціянтам отримувати дані, які корисні саме їм. Мета стоїть зараз на протязі цього катону створити продукт, який даватиме можливість відтворювати інформацію і візуалізувати на самих картах. Після цього, як ми створимо цей самий продукт, ми хочемо цей інструмент використати для створення саме кримінальної карти України, базуючись на відкритих даних, які дає нам Україна відносно будь-якої кримінальної обстановки в будь-якому місті. Зараз на даний момент майже у всіх країнах світу такі карти мають місце в США, їх понад 3, і навіть з них є близько 3-4 комерційних варіантів, які взагалі просто продаються як продукт, дав можливість візуалізації даних на картах. Я перевіряв на днях, в Казахстані, Росії та Білорусі також такі карти присутні. В Україні, ми наскільки маємо серйозний такий, можна сказати, основоположний IT-кластер, да, і в нас такого нічого немає, це там робота на 2 дні. Ми це спробуємо довести. Можна далі? В нас є такий план, стратегія нашого розвитку. Ми зароджуємо ідею цю, зародилися ці ідеї, вже зареєстрували громадську організацію до цього і створили стратегію розвитку. На даному етапі ми створюємо цей самий ж продукт, і в нас є наявна співпраця з поліцією Львова. Ми вже розмовляємо. Більше року. Добре, ми вже з поліцією ми спілкуємося з Львовом, у нас є певні домовленості, ми працюємо. Далі, після того, як ми створимо цей продукт, ми хочемо відкривати мікроцентри, які дозволять набрати по 3-4 людини на область і сформувати цю саму ж карту злочинності для кожної області. Тобто ми хочемо покрити всю Україну. Після цього ми можемо аналізувати ці дані, знайти якісь експертів, зробити центр для дослідження, вивчення та передбачення кримінальних подій, щоб вводити цю якусь аналітику. Це можна використовувати потім в хороших, благих цілях. Зараз у самому інтерфейсі є корпус, я розкажу, як воно виглядає, можна далі. З цього можна вводити комерційний продукт для малого та середнього бізнесу, можна продавати цю інформацію. Да? Наприклад, ми кажемо, людина хоче зняти якийсь склад для своєї роботи. Ми кажемо, що дуже багато людей там якогось першого виставлення прийшло голову. Не знаю, бо це ж не суть. Формування пропозицій на ринку, і ми можемо ці кошти брати на розвиток громадської організації. Це відносно комерції. А для держави можемо, звісно, ми будемо висконувати, давати це все безкоштовно для покращення роботи поліції. А самі функціонал сервісу, що ми хочемо зробити за ці 5 днів, це пряма подача заявки, тобто ми подаємо цю інформацію, і воно передається на 102, і автоматично людина вам потім після того наряд був там, де відбувалася якась кримінальна подія, наряд зателефонує і розповість, що було, дякую за повідомлення, або вибачте, ви не клеветали, 500 гривень штрафу. Питання можливо? Так, так. Подача заявки у вас як з дзвінка відбувається? Ні, ви заповнюєте інформацію на сайті. Просто в текстовій інформації проходить смс для верифікації вашого номера. Про мобільний додаток ви нічого не думали, чи це пізніше? Це пізніше, тому що найдешевше зробити веб-сайт, а потім це потрібно вже кошти, тобто ми не потягнемо. Ми маємо фрагментацію міста на райони, складничку корисних даних, різні відрежимі відображень даних, і ми можемо вказати відео, карти і диві. Ось зараз саме головне. Як це виглядає? Є просто Google Maps. Далі, це для Львова. І в нього є 7 регіонів. І, наприклад, ми нажали тут, і ми маємо пошук по Шевченківській, Шевченківському і так далі районах. Далі, ви вибираєте, які саме злочини вас цікавлять. Є, наприклад, наркозлочини, шахрайство, пожежа, ви поставили галочки, що вас цікавить. Нажали пошук, і автоматично це все відображається на Google Maps. Тобто, появляються такі хрестики, і можете навести, дізнатися інформацію о котрій годині і так далі. Потім, саме цікаве є те, що ви можете вибирати різні типи відображень. Тобто і кластерна мапа, це такими стрілочками буде все промальовано. І теплова карта, коли такі відчуття, ніби туман, там, де більше червонішого, відповідно, там більш небезпечніше. Цей проєкт, перш за все, дозволяє людям відчувати себе в більшій безпеці, тому що ви можете знати, де є небезпечно, а поліціянтам знати, куди треба відправити більше патрулів, де їх не вистачає. Ви маєте можливість підключитися до веб-камер, які є на вулиці, що дивиться в режимі реального часу на це все. Нажимаєте дільничок, ви знаєте, де знаходиться дільничок, можете побачити його фотографію, можете побачити його прізвище, ім'я по батьку. Тобто, наприклад, ви приблизите до якогось району, є якась вулиця, зразу намалює, хто за цей район відповідає, його фамілія, де він приймає і його мобільний номер. Потім, це наше вже таке ініціативи трошки зовсім інше, ми хочемо взяти велосипедистів, написати аплікацію для телефону, яка буде вимірювати освітленість. Ми наділимо на них касочки і на голову закріпимо всі телефони. Вони будуть їздити і вони вимірюють освітлення, і від того, коли ви нажмете на літері, можна побачити, які вулиці освітлені, а деяких є такі темні відділки, тобто там немає світла, там літарі не працюють. Тобто зразу... Туди в міську раду. Так, в Київенерго зразу ми перепадаємо цю інформацію, то, там в кого як.
брейнером. Для бігунов загазованість можна включити. Для бігунов загазованість. Ну так, ну просто сенсори потрібні, потрібні. Це одне з самих популярних приложень. Це дуже просто, там насправді не потрібно дуже якихось великих сенсорів, купити якусь таку звичайну мікро-гео-установку, там за 200 баксів дати волонтерам, які люблять кататися на велосипедах. А можна вопрос, хто загружає там? На даний момент ми маємо співпрацю з Львовою, і вони надаватимуть цю інформацію. Тобто вони самі, Львова має свою базу даних всіх, і вони нам просто до неї дають доступ, якщо є. Тому що за законом про поліцію ми маємо право запитувати ці дані. От, і ми пишемо якби заяву, нам дають інформацію. Ну, ми хочемо прийти до того, так в принципі є вже, що вони весь час віддають інформацію без запитів. Тобто вони постійно дають там копії своєї бази даних. Ну, цей продукт, це що зафірмується для Львова, поки що в планах він буде стояти в них на серверах. Тобто, тому що це безпека даних у одночасі, да, там люди, хто там потерпілий, є ж його і ну, і можливо там і фотографія, є його номер мобільний. Тобто той, хто побив когось, да, той на нього заявив, він ж може його знайти, тому поки що в них це буде, тому що тобто безпеки. Не всі дані подаються в анонімізованому вигляді, тільки що відбулося, коли відбулося, де відбулося, так, і що... тяжкість там тип злочину. І не вказується ні прізвище, нічого. Ну це наразі так. Можливо, подальше. Коли по законодавству не буде ні порушення чиїх прав, то тоді буде висвітлюватися в більш повному вигляді. Ну, там пожежа, наприклад, якщо це не підпало, а просто загорілося, просто так, то можна вже дізнатися, хто там горів. Я стосовно тих, хто скоює злочин, якщо ну, є ж така процедура, як там розшук людей, то в принципі може було б доречно в подальшому виводити, хто скоїв і вишукав. Ні, розшук, так. Да. Наприклад, зараз є поліції Харкова. У них є така карта, вона така більш слабша, ми ніби хочемо зробити, знаєте, готовий, класний, красивий продукт, типу, як вже в красивій гордості. Там вона як ніби реалізована, але такий дизайн не дуже гарний, там, можливо, десь якісь баги є. Ну, в принципі, вона працює, це окей. От, в них є така можливість, там можна взяти розшук і побачити всі фотографії людей, які шукають, там дуже величезні бази. От, я можу далі. А, на це взад, це вже таке. Взад. Ну, так, от звідси, от саме розшук. Ну, тобто, все, що ви зробили на сьогодні роботу? На даний момент є готовий повністю архітектура, план, як його реалізувати, є дизайн, і зараз програмісти вже сидять роблять. А потім от монетизація, як саме? Добре. Включилась потім. Да. Монетизація, можливо, поки що через єдиний варіант, це як знаходження експертів, які можуть аналізувати і виводити закономірності відносно криміногенності. Тобто, і цю інформацію державі ми надаємо безкоштовно в закритих каналах, а людям, які мають малий чи середній бізнес, чи великі корпорації, ми надаємо їм платно. Наприклад, да, в мене є, ну, малий, це малий бізнес, я там маю кіоск шаурми. От, і я, мені в режимі реального часу повідомляється, що навколо мене, там в радіусі 500 метрів, відбуваються такі-то небезпечні події. Скоріше всього, там, ну, при налітості, там, можливо, піде до вас, тобто ви посидите там безпеку, да? Ви платите там комісію в місяць, там певну суму, і ми йдемо, витрачаємо ці гроші на розвиток громадської організації, можливо, на зарплату. А яка статистика, я ну, там, можна і коментарі вже чуть-чуть. А яка статистика? Одного плана монетизації мало. Ви повинні ще ну, как бы, какие-то брейншторми делать для того, щоб там несколько стратегій получения денег увидеть. Mm-hmm. І, допустим, вот статистика є у вас уже на руках, сколько частных предпринимателей к вам обратиться, потому что это может быть ноль, на минуточку, если там маленьких примеров не вложить. Я досліджував це питання всіх таких компаній, як ну, глобальні гіганти, починаючи там, від Monsanto, Microsoft і далі, вони дуже слідкують за кіднепінгом. Є поняття викрадання людей. Дуже глобальна тема, і вони платять величезні гроші, це те, що моніторить такі штуки. От якраз людина, коли приїжджає, наприклад, американець приїжджає, нехай в Зімбабве, нехай, да, в нього є спеціальний датчик, який показує, де кожен раз знаходиться він в геолокації, і там такі бази вже зареєстровані, і так він знає, де що відбувається, і де коли дає йому обійти. Тобто це як ніби це вже давно відомо, це не є чимось таким секретним. Тобто за це платять неймовірні гроші люди, і ну, це називається risk notification system зазвичай. Тобто ти йдеш, тобі показує ризики. Ну, перш за все, не треба пам'ятати, що наша громадська організація вона є не для того, щоб заробляти гроші. Ми хочемо просто допомагати, тому що це ну, в кожному... Але у вас має бути грант, щоб ви могли себе позбавити. Це на майбутнє. Тобто, коли є, що ви розумієте, кожна людина, яка працює тут, вона має основний доход, і вона працює. Типу, вона там собі заробляє і розвивається. А тут просто зібратися раз на пару тижнів, там, доповнити, поширити. Просто все на волонтерах робиться. Це просто, як хочеться, знаєте, ну, для мене бачення, от просто офігенний кейс. Ну, да, там, я зробив таку, я був там співучасником в розробці такої карти для України. Зараз є кримінальна карта України, і в мене є там є в кредит. Чому ні? Ну, ну мені не круто.
другого боку ні. Якщо з другого боку, якщо буде грант, то можна піти з колону, ну, з роботи і вже конкретно займатися цим проєктом. Це інший проєктом. Підхід, інша гра зовсім. А тут це інший поки так. Ром, і що ж ми говорили, що здесь проєкт ще направлен на те, щоб повисити ефективність взаємодії поліції і допомоги ІКТ. Значит, здесь предполагается так, что вот когда будет питчинг, да, и, надеюсь, премьер-министр будет присутствовать, значит, мы вырисовываем цену приблизительно на в примере одного офиса, сколько и одного инспектора дельничного, да, идет же реформа, сколько один грамотный, натренированный полицейский с использованием ИКТ и граждан активных, как он может защищать, какую территорию, можно рассчитать, да, при помощи всех вот этих вот датчиков, камер и так далее. И сколько это для государства выйдет один этот дельничный. Да? Значит, это мы в бюджет вкладываем на реформу полиции, а офис работает в партнерстве с департаментом развития полиции нашей украинской. И, в принципе, можно попробовать добиться аутсорсинга, чтобы это правильно шло под громадским контролем. Вот это деньги из бюджета, это раз, на реформу полиции. Это деньги из муниципалитета на обеспечение безопасности граждан. Каждый муниципалитет закладывается, причем open budget каждого сейчас есть. Мы... И они не open. Ну, киевский же open. Киевский, вот дай бог, мне пропустят. Эль, вот, и будет везде open? Нет, нет, они безусловно. Ничего, будет все это. И, мы в это верим. Конечно, это пойдет очень быстро, очень скоро. Значит, и это отсюда деньги, да? Потому что актуальность реформирования второго этапа полиции для нынешнего правительства это просто 100% попадание. Да? Только нужно будет нормальную дебатную цифру поставить. И еще один это краудфандинг. Значит, мы уже обсуждали, когда люди какой-то прототип делают, нужно обеспечить безопасность в своем районе, то активные граждане могут сброситься по 200 гривен для того, чтобы купить камеру и компьютер, и кто-то один из активных граждан будет, например, старшим по этому порталу в помощи этому единичному. Естественно, то, что правильно сказали, гранты, и еще то, что сказал корпорации и иностранцы. Значит, иностранцы, которые купят приложение, но надо подумать, сколько оно будет стоить. Командировка. Например, сейчас в Запорожье будет большая группа китайцев, потому что есть совместный проект по Запорожью, по Моторсич. Значит, для обеспечения безопасности этих китайцев, это вот приложение 100%, они знают, они не боятся за все это дело. Так что это... Ну, нам, допустим, ну, я сейчас с инвестиционной стороны не понимаю, там, как представитель инвестфонда, я не вижу, пока выгоды какой-то шкурной. А вот как Смарт-Сити, в которой мы активно принимаем участие, вот, наверное, мы хотим, да, общаться. Очень-очень очень нужно, потому что ложиться вообще вот, во все стратегии мэрские, во все концепции Смарт-Сити. Давайте сделаем, значит, инвестиция какая здесь будет, если вы хотите в развитие этого команды проектного офиса, то давайте сразу же смоделируем. Нет, инвестиционной заинтересованности я пока не вижу. То есть для этого должны быть фильм-модели четкие и. Ну, так, давайте разработаем. Мы, в принципе, мы можем. Но на хакатоне мы не успеем. Следующий этап мы можно, в принципе, сделать канвас проекта, да, и вперед из песни. То есть это мы, у нас есть и консалтинговые группы, и люди, которые умеют это делать. Просто соединить интересы, давайте наметим тогда дату переговоров. К этой дате мы попробуем тогда сразу же подтянуть бизнес-модель проекта. Потому что здесь... Она просто должна быть, даже если 100%. Вы не пойдете сейчас по ней, допустим, она сейчас будет какая-то грантовая или там... У нас тут уже есть вот этот пункт сейчас, ага. Потом. Тут уже тут... Ну, это стратегия, это все да, это да. Правильно. То есть у вас должно быть там на лет на 5 расписано хотя бы в общих позициях. 100%. То есть не на год. Отлично, если это произойдет, потому что в любом случае Абаков, не Абаков, клеточка, министр внутренних дел, будет ЭКО здесь или будет здесь Хатия, неважно. Здесь достаточно есть украинских города, специалистов. Есть города, которые вы можете там сходить не из Киева, спускать это все, а можно захватывая города, просто потом лететь, ну, в
безусловно. Ну, тем паче, что мы на всех местах будем. Поддержка должна быть городская, ну, областная, да, сквозь ваша мапа. У нас уже есть партнеры, вы видите, прописано, уже мини-кан у вас есть. Ну, у нас очень отзывчивый начальник полиции. Он ходит регулярно вот просто к нам в офис для того, чтобы... Это кто? Как? Баганис. Владимир. Угу. Баганис. Ага. Вот. И мы ему как бы донесем, расскажем, приедем, покажем презентацию. И я сейчас визитки оставлю. А, да. Я оставлю контакты и сбросьте, пожалуйста, презентацию. Вот. И Даша будет общаться с мэром, расскажет как бы по поводу, чтобы с его стороны была поддержка проекта. И его можно, ну реально он классный для города. Не замерзнется, треба, чтобы в Володе заходило, потому что мы с Володей спілкувалися, еще про мобильный додаток запитали. Его дуже зацікавила ідея з мобільного, сказати теж на 102. Тобто одразу вже 112. Одразу там є локація йде, у нас буде людина заавторизована, тобто підтягуватись конкретно, хто це є з усіма даними через банк. Якщо криптувати, то можна відразу як докази в подальшому використовувати. У нас просто буде одразу банк ID, дай Бог, от зараз у нас вже готове мобільне приложення і карта горожанина, і ми можемо просто їх прив'язувати. Так, з приватом, у нас просто приват 80% покриває города. Було б дурно, ми одразу включаємо карту горожанина через приват. І мобільне приложення для всіх, хто не хоче користуватися карточкою. Або хоче йти на другий путь. Супер. Ще можна назвати інвестиційну фунду карти. Пісон. Все помінялося. Зараз бізнес-модель пойде. Запускайте запрямо на презентацію. Це масштабується на самом деле. Какой-то минимальный продукт, во-первых, и потом его интегрировать, откатать на каком-то городе, и будет счастье. А вот Фессона, у вас основные напрямки инвестиции? У нас вообще софт, у нас нет абсолютно пока никаких хардверов. Да, это любить мультимедиа, да? У нас бигдатовые, коммерсные проекты, фронтековые, это ну, как бы направленность. Но сейчас и хардверные, и вот мы как бы активно сейчас, я не знаю, уже, наверное, больше волонтеры Smart City, последний месяц. Ну это нормально, это перспективно. Сейчас после Это не сильно активно, но у нас просто не сильно.